Вітаю, брати і сестри, Церква Спасіння на будівельному майданчику Великого залу. Коротенький звіт про те, що відбувається в нас на сьогоднішній день на будівельному майданчику. Не буду повторятися про ті мережі, які вже були змонтовані. Єдине скажу, що на сьогоднішній день було змуровано кладки 15 тисяч кирпича та 130 метрів кубічних газоблоку. Ми завершили монтаж дуже складної конструкції каналізації під балконом. Це перший поверх наших туалетів. Цей місяць дуже гарячий нам видався. Ми займаємося зараз поставкою 210 тонн металу на завод. З усієї України, з усіх заводів ми стягуємо, скуповуємо цей метал. І в тому числі ми стараємося найдешевше. За останню неділю, по тим рахункам, які нам виставили, нам вдалося зекономити майже 700 тисяч гривень на закупки, але всього більше 6 мільйонів гривень в цьому місяці ми витратили на закупку 210 тонн металу. На сьогоднішній день ми приймаємо кожного тижня вже метал на наш балкон. Всього металу буде десь близько 53 тонн. Ми першу партію прийняли 18 тонн, а також приїде ще друга партія металоконструкції, це ще 20 тонн конструкції. Заїхали вже монтажники цих конструкцій і вже почали монтувати з'єднувальні всі елементи. Також їде зі Львова для нас кран, який скоро прибуде на будівельний майданчик, і ми розпочнемо глобальний монтаж конструкції нашого балкона.